Реформування другого рівня медицини, будівництво та розширення послуг відбувається у період пандемії коронавірусу. Щодня зростає кількість звернень в амбулаторії. З початку року ковідом інфікувались 883 покровчан. Минулого тижня коронавірус діагностували у 87 пацієнтів, що звернулися до своїх сімейників. Сейчас 278 пневмоний. Сьогодні за день 31 пневмонія, з них 4 ребенка. Наталія Іваньо нагадала присутнім, що головне завдання лікарів – надавати якісні медичні послуги. І керівники медичних закладів повинні тримати це питання на контролі. Надавати людям можливість отримувати якісні медичні послуги і наблизити не людей до реформи, а реформу до людей, щоб це було зручно, комфортно і щоб дійсно послуги були якісні. Треба відкрити відділення денного стаціонару, знайти приміщення для розміщення власної ПЛР-лабораторії. Костянтин Мілютін підкреслив, що це питання актуальне ще з минулого року. Уже другий рік йде пандемія. Рішення, які були прийняті по поводу закупки і установки ПЦР-лабораторії, які для мене стали в четвер. Обладнання приїхало, ніхто ніяк не підготувався. Тому у мене велика просьба чуть-чуть вперед думати. Було зазначено, що питань, які потребують негайного вирішення, більше, ніж достатньо. І один з варіантів тримання ситуації під контролем – щотижневі наради, на яких керівники медустанов докладатимуть про стан справ і вирішення поставлених завдань.